відіскоп. Американці за більшістю своєю, вони, ну як, вони гравці, вони грають на публіку, там у них дуже так, такі цікаві можна речі побачити, тобто індивідуально дуже сильні. Але все ж таки наші українці, в принципі, моя особиста думка, суб'єктивна, вони все ж таки, при які б обставини не складалися в команді, вони мають боротися просто. І тренер же він не глупий, якщо він бачить, що людина бореться, то ну, він все одно буде давати шанс. І саме головне, у нас, моя знову ж таки суб'єктивна думка, у нас перш за все, українці намагаються, майже всі, коли виходять на майданчик, вони намагаються довести, що вони не гірші, ніж американці, в плані того, що вони теж можуть закидати. Але гра починається взагалі і всіх американців, і всіх, хто грає в баскетбол, захист. Тому перше треба, я всім пояснюю, коли маю можливість, кажу, спочатку пробуйте захиститись, а потім у вас буде в нападі. Виходить щось. Ну, до одних доходить, до інших ні. Інколи вони все одно знають, знаєте, як типу, все одно на нічого не зміниться, все одно грати не буду, тобто будуть все одно сидіти. Вийду якось так побігаю. Ну, майже такого бажання немає, їх випускають просто, як, так би мовити, на сміттєвий час, як мусорне время, як garbage time, як в NBA кажуть. І саме страшне, що коли ну, так, ну, їх це влаштовує. І тоді виходить так, що дійсно тренер каже, ну дивіться, ну тренер самі у нас більше, це легіонери, розумієте. І вони ну, приїхали сюди не просто там каштани їсти, так мовити, київські торти, да, або там десь в Маріуполі або в Донецьку. Тобто вони приїхали за результатом. Вітіскоп. Спортивне відео.